На даний час КНП «Смілянська міська лікарня» працює в цілодобовому режимі ковідного госпіталю. Тобто надається повна медична допомога, ургентна, хворим з ковід, з підозрою на ковід. І в залежності від тяжкості стану диференціюється, надається допомога від відділень з підозрою до реанімаційних відділень з хворих на ковід. На даний момент в лікарні знаходиться більше 160 хворих. Статистика така, що практично всі хворі, за виключенням там 3-4 чоловік, це не вакциновані, на жаль. Вакцинованих хворих практично немає, і, як правило, це люди, ті, які все рівно в зоні ризику. Тобто супутня патологія тяжка була в них, або хронічні захворювання, або вік. Є ті фактори ризику, які, в принципі, вони ускладнюються на хворобу, так? Так. А якщо наразі люди хворіють на інші там інфаркти, інсульти, там дитяче відділення, не приймають таких хворих? Значить, дивіться, ковідний госпіталь передбачає, що ми патологію з ковідом беремо. Тобто терапевтична патологія, хірургічна патологія, вона, якщо у людини є ковід, так, і патологія, то ми в режимі, допустимо, хірургічного відділення або терапевтичного відділення хворого з ковідом лікуємо, тобто він є з ковідом, але лікується ще від основного захворювання. А якщо хтось із смілян без ковіда захворіє так, що йому потрібна госпіталізація, куди вони? На даний момент змінено маршрут пацієнта, і ці хворі поки що тимчасово направляються з швидкої допомоги, везуться, транспортуються в районну лікарню. В Смілянській районній лікарні, КНП «Смілянська міська лікарня», є дитяче відділення, куди можуть звертатися хворі. При необхідності вони можуть звертатися в Черкаську обласну дитячу лікарню. Повернувся ж до хворих з ковідом, можливо, наголосить, яка наразі статистика? Яка смертність від цього захворювання навіть в лікарні наразі дається по Смілі? Статистика така, що ковід не хоче здаватися. Велика госпіталізація кожен день, і вона практично на плато вийшла і не знижується. Ми хотіли вже і передбачали, що буде знижуватися, але значного зниження немає. Хворі поступають, хворі з багатьма іншими хворобами, коморбідні. Тобто мають супутню патологію, і це робить тяжчим перебіг даного захворювання і збільшує смертність. Помирає кожен день 2, 3, 5, ну, 2 дні в нас було, що 9 чоловік померло. Висока смертність. Люди... А з чим це пов'язано? Настільки складна хвороба, чи не встигають вже лікарі, медичний персонал до кожного настільки уважно ставитись, бо навантаження велике? Якщо ви стоїте на краю прірви, в кінці життя, то не треба вам, щоб вас слон зіпхнув. Досить цього маленького хлопчика, маленьку дитину, щоб вас, щоб ви полетіли в прірву. І так само з хворими. Хворі, які могли б ще жити, які можна підтримувати морально свої сім'ї, які давати користь суспільству, вони підштовхуються ковідом, і їхнє життя на цьому кінчається. На взагалі, наскільки важче в цю хвилю хворіють пацієнти? Чи можна це відзначити? Чи... Дана хвиля тяжча, ніж попередня. Хворі смертність збільшилась, тяжкість перебування, перебігу хвороби погіршилась. І здавалося б, що в такій ситуації людям треба щось робити більш радикально. І хотів би наголосити, що вакцинація в Україні на сьогоднішній день, інтернет дає 11 мільйонів, а це далеко не 60% від кількості всього населення. Якщо буде стійкий імунітет державний, тоді захворюваність впаде і ковід відступить, як в країнах Західної Європи. Тобто це наразі стоїть завдання перед населенням, так? Ну, населення до кінця не усвідомлює. Якщо люди бачать, як вивозять хворого, померлого, то вони щось усвідомлюють. А як вони далеко від цього, телебачення не показує померлих. Телебачення не показує цвинтар, не показує крематорій, як спалюють людей ковідних. В яких умовах вони перевозяться в чорних мішках, люди цього не бачать.
а треба бачити. Ну, це, мабуть, з принципів гуманності все ж таки робиться. Родичі не завжди хочуть вже, щоб в їх трагедію, мабуть, втручались чужі. Гуманність – це зберегти життя. Це в першу чергу. От, на сьогоднішній день, ну, психіка людей працює з навантаженням. І сама ситуація в країні, пандемія і перебування в госпіталі – це стрес для людини. Але люди повинні думати, що щоб цього не було, треба в першу чергу вакцинуватись. Медичним працівникам і медицині взагалі на Україні важко боротися з ковідом, але в цьому нам допомагає як держава, як місцева влада, так і міжнародні організації, міжнародні уряди. На рівні урядів Сполучених Штатів Америки і України була досягнена домовленість про лікування новим методом лікування антиклональними антитілами, які були безкоштовно передані в Україну, розділені між областями України, і в тому числі прийшли вони в Смілу. Можливість отримати таке лікування безкоштовно можна на базі КНП «Смілянська міська лікарня» в приймальному відділенні, куди направляються хворі з легкою формою ковіду, але з прогнозуванням тяжкого перебігу. Це, як правило, хворі похилого віку, після 60 років, які мають супутні захворювання. Для цього їм треба звернутися до сімейного лікаря? Для того, щоб отримати таке лікування, вони звертаються до сімейного лікаря, направляються безкоштовно на базі нашої лікарні.